Зараз ми знаходимося у дворі Михайлівського собору, де, ви бачите, люди будують стелажі. Я так розумію, що з'явилася вже матеріальна допомога, яку треба сортувати. І кияни, бачите, на дворі будують. Я так розумію, що тут складена ця сама допомога. Бачу, що тут ліки, перев'язочні матеріали. Це є хірургія, от це здання, а остальні терапії тікуще ті в самому соборі, в центральному. Ага. Тобто в цій споруді знаходиться хірургія. Хочу нагадати, що це одна з найдавніших споруд історичних, яка вціліла на території Києва, тому що і це те, що залишилося від Михайлівського собору.